Миколаїв вшосте стане столицею українського кінематографу. Найкращі фільми від українських та зарубіжних режисерів, зіркові гості, традиційна червона доріжка під джазовий акомпанемент та спеціальний музичний гість Айна Вільберг. Все це 11 та 12 жовтня на фестивалі короткометражного кіно «Громадський проектор» в концерт-холі «Юність». Фестиваль проходить за підтримки благодійного фонду Ігоря Янковського, ініціатива заради майбутнього та Миколаївської міської ради. Квитки на фестиваль можна придбати на сайті досугової каси kassa.mk.ua та у касах концерт-холу «Юність». Всі подробиці на сайті www.proector.in.ua. Зустрінемось на громадському проекторі.